У цьому будинку на хуторі Веснівка Козівської громади 80 років тому відбувся третій надзвичайний великий збір організації українських націоналістів. Він тривав з 21 до 25 серпня. Сьогодні реконструктори відтворили події того часу. Олексій Осьмак виконує роль Романа Шухевича. Ми вимушені перенести нашу попередню локацію, оскільки нас засікли, на ось це на цю територію. Прошу шановних учасників заходити в приміщення для проведення самого збору. Прошу. Шановні учасники третього надзвичайно великого збору УУД, ми провели наше засідання і хочемо зараз оголосити ті постанови, які ми прийняли на цьому засіданні. Прошу зачитати. Зачитує, що вирішили один із реконструкторів Микола Добродзій. Він виконує роль одного з 23 учасників збору. ОУН проти того, щоб один народ, здійснюючи імперіалістичні цілі, визволяв, брав під охорону, під опіку інші народи. Бо за цими лукавими словами криється огидний зміст поневолення, насильство та грабунок. Одна з учасниць відтворення цієї події – Вікторія Шкільняк. Розповідає, до заходу готувалися тиждень. Історія України показувала вже тисячоліттями боротьбу з Московією. Шкода, що наші українці це ігнорували багато років, а зараз нам це все вертається. Захід відвідала Наталія Осьмак. Вона досліджує діяльність свого батька в ОУН Кирила Осьмака. Жінка розповідає, вивчала рішення, які були прийняті під час третього надзвичайного великого збору організації українських націоналістів. Ви там не побачите імен, ви там не побачите і назви ворогів. Там тільки доля держави. Будемо боротися проти всіх займанців і гнобителів українського народу. Хто б він не був. Ми зараз боремося. Вони і займанці, і гнобителі. З нагоди відзначення 80-ї річниці третього надзвичайного великого збору організації українських націоналістів на хуторі Веснівка відбулося спецпогашення марки та конверта, які випустили з нагоди цієї дати. Тираж – 150 примірників, розповіла речниця обласної військової адміністрації Ганна Василенко. Тарас Бурак, Андрій Прокопів, Суспільне новини. Тернопільщина.